Понад 30 років служби. Бойові медалі, почесні звання. Єдиний, хто збив 3 ворожі літаки за останні 40 років. Але тебе не підвищують, на пенсію не хочеш, і попри всі зусилля, ти досі живий. Уже б мав бути не менш, ніж контрадміралом. Але ти досі капітан. Як це так? Життя сповнене таємниць, сер. Кінець неминучий, Меверік. Такі, як ти, мають вимерти. Можливо, сер. Але не сьогодні.